Нам еще надо пропустить. Я думаю, я выпью. Да я это запомню. Тому що їхнє время зараз. Стас, Веня, Юра, виходимо сразу. Все, вже вийшли. Вже вийшли, так. Вийшли, вийшли, дальше, дальше. Юра, не давай, не роби таке, не водися, сразу вину з м'ячика. Отворот, отворот. Отворот, от штанги пішло. То не від нього від вратаря пішло. От штанги вратаря. Але від задньої штанги пішло. Ні. Та як ні? Так, дальня штанга, дальня. Так, що забігаєш, набігай. Перший м'яч. Підближе, не бійся. Підближе, Макс. Макс, там, Макс, останній. Макс, ти в центрі страхуєш, Макс. Замикаємо! Шейдик! На вратаря! Ну давай, красиво подачі! Проби вже! Тоже пісно! Хорош! Молодчинка! Твоя задача! Поняв, Володька? Морожений не достанеш, бо стан забив. Вперед, сразу! Напряжение! Вот, сразу! Рані, не надо! Ще раз! Вийшли, вийшли! Шевченко, там має же бути! По краю! По лінії, все рівно! Пасу! Шли, на м'яч! Риш! Скажи мені!
Уже! Мара, давай! Скоріше! Скоріше! Вставай, давай, вставай, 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 грайся, давай! Та що ти не бываєш так? Стас! Я! Эй! Макс, давай! Трофей! Там трофей! Давай, Дима, иди! Рома! Давай, Рома! Давай, борись, борись, борись! Дима! На, мяч! Молодец!
Тримай м'яч в руки. Тримайте в себе. Давай. Кидай в центр, Робі. Рома, Рома. Давай.
ручку розвиють, розвиють, Ром. Тут, тут, Рома. Давай, давай, Рома. Грай, Макс. Біжу, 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 біжу. Кань, куди ти прибігла до нього? Ручками. Сині! Сині! У нас є відео! Алло! У нас є відео! Ми можемо доказати, що це таке? Ще раз, кидай, кидай! Юра, дай! Так, диви там! Для чого ти там пішов? Центр! Да. Пробив, пробив! Та не спіши! Пробив, пробив! Так! Чому вже стільки? Візьми свисток, посвисти сам. Оп! Штрафний, Дімка, бери м'яч. Дінку попроси. Дальше стінку постав. Хлопці, акуратно тут. Діма, бий сам! Бери м'яч скоріше! Тренер, розстань чуть-чуть! А як не було? Такі дві камери знімають, ви що, то все видно. Завали морду ти! Сама морду закрити. Ти закрий. Там не приносить, сідай відкрити. Ти сам розказуй. Тренер лісовий, блін. Рухи не було тебе, алло! Грай, грай, грай!
Рисуєте тебе всяких херні, блядь, ти не зрозумієш вона. Да, заплатили гроші, не одрубляй. 100%, то він не да, та ти платиш постійно, ти. Своїм зіданом, блядь. Як своїм, блядь, знаєш? Своїм зіданом проплоченим. Та закрий рот уже. Ти ще, блядь, не вирос, розумієш. О, до такого, як ти виріс давно. Ніколи в житті. О, та до ліса ні. Добре, послав. Аді, послав. Аді, послав. Давай, хепше. Мак, шире, мак! Еще бежал, что с нами! Шли! Шли, до конца! До конца иди! Стас! Мак, сзади, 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 силы! Лянди, ты мог, ты мог! Центр, так! Так куда ты кидаешь? Спокойно! Поворота! Стас, поворота удар! Вот, бей! Це не удар, Стас! Я не пішла, не гуляю! Що є? Нема, грай! Сам я дам замінку! У центрі йдіть! Перший! Все, на м'яч! Суханик, ти стой мені! Грай! Лізь! Суханик! Ще! Мах, тут м'яч! Постоять! За смену дай! Забыли, ребята! На м'яч! Назад! Назад! Назад быстрее! Не забывайте! Давай, Макс, мяч! Вот так хорошо! Скоординируйся на ножках, Макс! Давай, давай, воды мяч! Дальше. Так, где ты в центре, не там! Ты открывайся в центре, вот! О, нет, нет! Вера! На мяч! Давай, Макс, на мяч! Там накладка була, не було суддя? Так. Да. Забивай! Забивай! Вибивай, Димон! Первый мяч! Денька, ты! Но, ты! Юра! Бежи вперед! Ром! Рома, бежи до конца, Ром! Давай, давай! Вернувся, ти руками ззаді, а не спереді! Давай, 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 давай! Що, перший м'яч? Що, твій? Скорова! Корпус, корпус, та корпус! Так, Жену! На м'яч! Жену! Давай, Рон! Давай! Ну, ребят!
Віталій. Скільки ще Віталій? Так уже все, не? Уже 25 минут.